Якою буде вартість проїзду у Кропивницькому? Де продавали прострочену рибу та скільки коштуватимуть весняні квіти до 8 березня? Як завжди, про головне на телеканалі «Вітер». Добрий вечір. Вартість проїзду на всіх видах транспорту хочуть збільшити у Кропивницькому. 5 гривень за проїзд в тролейбусі, 6 в автобусі та 7 гривень за проїзд в маршрутці. Саме такі цифри озвучили під час публічного громадського обговорення тарифів на проїзд в Кропивницькій міськраді. Чому хочуть підняти вартість перевезень та коли ми почнемо платити нову ціну, дізнавалася Валентина Шаповал. Громадське обговорення тарифу на проїзд у транспорті розпочали о 9:00. Тут зібралися водії комунального та приватного транспорту, громадські активісти та перевізники. Почали обговорення з тарифів на тролейбус. З 2016 року і до сьогодні проїзд залишався 2 гривні 50 копійок. Однак відтепер його хочуть збільшити до 5 гривень. За майже 5 років зросли витрати на матеріали, запасні частини, автошини. Інші складові теж суттєво зросли. У нас сильно змінилися умови перевезення пасажирів, і ви всі знаєте про це. Якщо у 2019 році ми перевозили пасажирів не тільки за місцями для сидіння, тобто обсяг перевезених пасажирів суттєво зменшився. І це теж вносить свої корективи до процесу ціноутворення. Якщо тариф не збільшити, то на лінії скоротять транспорт, запевняє начальник управління розвитку транспорту та зв'язку міськради. Однак не всі з такою ціною згодні. Народ чинить супротив зараз тарифам, котрі незаконно встановлюються для населення. А керівництво електротрансу просто нагинає голову і каже, та ми згодні. Якщо ми не згодимося з тарифами, просто нас відключать. Ну, вони просто підгибають хвоста і кажуть, ми на все згодні, ми на все не згодні. Згодом перейшли й до обговорення підвищення тарифів в автобусах та маршрутках. Відтак в автобусах хочуть за проїзд замість 4 гривень 6, а в маршрутках замість 5 гривень 7. Такі ціни пояснюють підвищенням мінімальної заробітної плати, підвищенням ціни на пальне та, знову ж таки, через малу кількість людей в транспорті, зумовлено новими правилами перевезення в умовах карантину. Чи повинні ми йти на підвищення вартості проїзду? І що за цим буде? Ми не підемо на підвищення вартості проїзду? Ну, я вам просто можу сказати, що, мабуть, ми позбавимося ще і цих 200 транспортних засобів, які зараз випускають на маршрути. Директор приватного підприємства «Олікс» Дмитро Вінницький каже, через малий тариф страждають і водії. Ті звільняються, а тому немає кому працювати на маршрутках. Відтак на рейси виходить менше транспорту. Лише за останній рік звільнилося 40% водіїв. Ми втратили значну кількість наших співробітників, це мається на увазі водіїв транспортних засобів, тому що карантинні обмеження наклали своє вето на в тому числі заробіток водіїв, і вони вимушені були шукати іншу роботу. То для поновлення, я кажу, що для поновлення сталої роботи транспорту це питання номер один. В процесі публічного обговорення звучали і протилежні думки. Були і ті, хто не погоджувався з такими цінами на проїзд у транспорті Кропивницького. Що нам дасть громаді те, що підвищаться тариф? Що маршрутки будуть ходити до 10, до 9 годин по договорах. Хто з перевізників був покараний за те, що він не знаходиться на маршруті? Хто? Хоч один. Ніхто. Крім того, ніхто. Крім того, надайте, будь ласка, інформацію, яким чином можна контролювати цих маршрутників. Тривало обговорення 3 години. Остаточне рішення щодо підняття ціни на проїзд в тролейбусах, автобусах та маршрутках має прийняти виконавчий комітет міськради на своєму засіданні. Воно має відбутися на початку березня. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Зіпсовану рибу продавали в одному з супермаркетів Кропивницького. На якість продукції поскаржилася одна з клієнток магазину. Фахівці Держпродспоживслужби вилучили 15 кілограмів риби з простроченим терміном придатності. Також при зберіганні товару продавці не дотримувалися температурного режиму. Із власних джерел журналістам CBN стало відомо – неякісні продукти виявили в супермаркеті «Копілка».
Мова йде про рибну продукцію, це скумбрія солена, оселедець слабосолений, оселедець копчений, також форель слабосолена. Ця риба могла бути небезпечною для споживачів, оскільки вона в магазині зберігалася в холодильному обладнанні з порушенням температурних режимів. Коли виробник встановлює температуру для зберігання харчової продукції від мінус 4 до мінус 8 градусів Цельсія, наші фахівці зафіксували, що в магазині вона зберігалась за температури плюс 4. Без тепла залишились 300 житлових будинків, 9 дитсадків, 6 шкіл та 7 лікарень у Кропивницькому. А все через руйнування трубопроводу на тепломережі теплопостачання відсутнє у мікрорайонах Попова, Жадова, Біляєва та на 101-му. Ремонтні роботи аварійна бригада розпочала ще з 6-ї години ранку. Планують їх закінчити до кінця дня. Вже декілька тижнів, ще в період досить низьких температур, спостерігаючи за станом теплових мереж під час експлуатації, ми виявили в тепловій камері номер 7, це по проспекту Промисловому, що там почалося руйнування трубопроводу і почалося втрата теплоносія досить в значних кількостях. Це більше 10 кубів на годину, щоб ви розуміли, це дуже великий об'єм. Сьогодні вночі, спостерігаючи за розвитком ситуації, бачимо, що йде тенденція до збільшення цього руйнування, тому було прийнято рішення сьогодні о 6-й годині припинити подачу теплоносія. Очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко увійшов до Палати регіонів новоствореного Конгресу місцевих та регіональних влад. Про створення консультативно-дорадчого органу, який стане майданчиком для діалогу та рішень між центральною владою і владою на місцях, заявив глава держави на засіданні Ради розвитку громад та територій у Києві. За круглим столом у столиці президент України Володимир Зеленський зібрав найвищих посадовців держави та очільників місцевих влад із усієї країни. На зібранні від області були присутні очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко та голова обласної ради Сергій Шульга. Також міські голови Кропивницького Андрій Райкович, Олександрії Сергій Кузьменко і Малої Виски Юрій Гульдас. Конгрес складатиметься з президії, яку очолюватиме президент, і до складу якої входитимуть найвищі посадові особи держави, а також палати місцевих влад і палати регіонів. До палати місцевих влад увійдуть голови районів і райрад, міські голови та голови громад. У рамках конгресу стартує робота над муніципальним кодексом України, покликаним сприяти розвитку регіонів. Майже 36 мільйонів на капітальний ремонт Новопраського шосе та 3,5 мільйони на фінансову підтримку Олександрійському комунальному підприємству «Чисте місто». Такі суми виділили депутати Олександрійської міської ради під час перегляду міського бюджету. Передбачили фінансування і для низки об'єктів соціальної сфери. Куди саме спрямують кошти, знає Євгенія Ніколаєва. Депутатам Олександрійської міської ради під час сесії пропонують збільшити дохідну частину міського бюджету майже на 42 мільйони гривень. Левова частка коштів – майже 36 мільйонів – це субвенція з обласного бюджету на капітальний ремонт доріг, зокрема Новопраського шосе. Зміни до головного фінансового документу приймаються одноголосно, адже передбачають ще цілу низку позитивних моментів соціального спрямування. Ми отримали субвенцію з обласного бюджету для того, щоб мали можливість продовжувати будівництво приймального відділення. І друга, в нас є приємна новина, включено наше інфекційне відділення до державного фінансування, і ми сьогодні профінансували 1 400 000 для того, щоб уже в цьому році розпочати ремонт нашого інфекційного відділення. Змінами до міського бюджету передбачено і підтримку 3 комунальних підприємств. 1 300 000 виділили теплокомуненерго на погашення заборгованості перед Кіровоградобленерго, 250 тисяч нададуть Зеленгоспу і майже 3,5 мільйони КП «Чисте місто». На останніх двох підприємствах виникла затримка з виплати зарплати. Тепер це питання буде вирішено. Це викликано з початком бюджетного фінансового року. Це викликано з тим, що тендера потрібно було розпочинати ще в минулому році, в листопаді, але вони не були розпочаті. Тому є технічне рішення, сьогодні воно було проголосовано, підтримка фінансова даним підприємствам надана, і працівники даних підприємств будуть належним чином виконувати
виконувати свої обов'язки і, відповідно, належним чином отримувати свою заробітну плату. У міському бюджеті також передбачені кошти на виготовлення кількох проєктно-кошторисних документацій. На будівництво футбольного манежу ВНВК номер 17, покрівлі музичної школи, капітальний ремонт колегіуму та 42-го дитсадка. Планують придбати шкільний автобус, а вчителям надати можливість безкоштовного проїзду шляхом внесення змін до програми соцекономрозвитку. Було запропоновано до програми додати такий захід, як забезпечення безкоштовним проїздом на роботу та додому педагогічних працівників сільських шкіл і садочків. Це стосується Звенигородки, селища Олександрійського, Марта Іванівки, стосується Ізмайловки, стосується Головків, тобто всіх наших віддалених дитячих садочків та шкіл. Передбачається, що будуть видаватися відповідні талони на проїзд педагогам, які цього потребують. На реалізацію цього пункту у бюджеті міста вже передбачено 250 тисяч гривень. Ще стільки ж необхідно буде виділити додатково. Питання розглядатимуть вже під час наступних засідань сесії. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Перший в Україні інформаційний відділ міського військового комісаріату, який тепер має назву Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, відкрили у Кропивницькому. Новий відділ розташували у центрі надання адміністративних послуг Кропивницького. Почав він свою роботу 22 лютого. Тут можна отримати інформацію про контрактну службу. Наразі вже двоє осіб, які скористалися послугами даного відділу, планують підписати контракт. Приймальні дні – понеділок, середа, п'ятниця – з 10 години до 12 години дня. Ми надаємо інформацію щодо вакантних посад на окремих військових частинах, які є посади, також інформативна послуга щодо грошового забезпечення. Надаємо перелік документів, які потрібні для формування особової справи, перелік медичних документів для проходження медичної комісії, які потрібні сертифікати, де воно проходиться в нас місті. Переформування військових комісаріатів – це не просто зміна вивіски, а зміна системи роботи територіального центру комплектування. В більшій степені дана структура становиться сервісним центром послуг населенню щодо служби в Збройних силах України. Тюльпани та гіацинти у теплицях вирощують лісівники на Кіровоградщині. Теплиці із рослинами знаходяться у Чорноліському лісгоспі Кропивницького району. Скільки доведеться викласти грошей за букет весняних квітів, Марія Тарасенко дізнавалася. Розпочали висаджувати тюльпани 5 років тому з 500 штук. Цього року висадили 2 тисячі цибулин. Цибулини квітів замовляють із Голландії, щоразу різні сорти. Також вирощують і гіацинти, щоправда, їх значно менше. Садивний матеріал вже охолоджений, підготовлений. Ми отримуємо в кінці листопада, висаджуємо їх в ящики. Вони в нас живуть дуже, майже більше 2 місяців у квіткосховищах при температурі від 5 до 9 градусів. У теплиці рослини заносять наприкінці січня. Тут для квітів створюють комфортні умови для росту, тепло 15-17 градусів та підвищену вологість. Уже повністю розквітлі є ексибішн. Є жовтенькі квіти в нас, тюльпани, які, в принципі, за добу вони будуть вже всі розквітлі. Білі з рожевим десь через до понеділка точно всі розквітлі. Так одразу і не скажеш, але розквітлих тюльпанів тут близько 500. Розкрилися вони учора, а сьогодні лісівники вже почнуть їх підготовувати до зберігання у квіткосховищі. Там перед продажем вони пробудуть близько 5 днів. Продаватимуть тюльпани з 1 березня у торговельному павільйоні «Лісовичок», що на території лісгоспу. Коштуватиме одна квітка, як і торік, 21 гривню. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН. Вже зовсім скоро весняні квіти заполонять Кропивницький, адже з понеділка зустрічаємо весну. А якою погодою проведемо останні зимові вихідні, Валентина Шаповал розкаже. Цей тиждень погода мінялась кардинально. Від хурделиці зі снігом та морозами до теплого майже весняного сонечка. А от якою вона буде надалі та чи варто вже ховати зимові речі, зараз розкажу.
Завтра, 27 лютого, буде хмарна з проясненнями погода, а вдень невеликий дощ, тому парасольку раджу все ж таки прихопити. Вночі та зранку місцями туман, а на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура вночі до 5 градусів тепла, а вдень до плюс 7. По Кропивницькому вночі 0 градусів, а вдень до плюс 4. На вихідних погода дещо зіпсується, але завдяки гарній компанії поруч ви можете цього навіть не помітити. Гарних вихідних та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».